Школяр Максим перед стартом навчання проходить медогляд в окуліста. Гарненько туди дивишся, видно там тобі картинки. Добре. У черзі до педіатра Олександра Лисюк. Я чекала навчання, щоб піти і вчитися, бо там є друзі, можна з кимось подружитись. Щорічно черги на медогляд у поліклініці утворюються орієнтовно з 25 серпня, каже директорка міської дитячої поліклініки Оксана Ліщинська. Завдяки тому, що батьки вчасно не звертались, іде і 40, і 50 чоловік. Лікар на 40-му, 50-му пацієнті може допускати помилки. Проблема, на жаль, не вирішується, і ми не можемо нічого зробити, і ми не можемо повпливати. Зазвичай впродовж робочого дня лікарка Тамара Шуркевич оглядає 24 дитини. В останній тиждень серпня, каже, приймає до півсотні пацієнтів за зміну. Ясно, що ми нікого не відправляли, всіх дивилися, але нагрузка збільшилася десь, мабуть, в півтора рази. Ми самі дивилися, кому потрібно, самі пропонували, проводили, щоб знали, що буде серпень і вересень, буде великий наплив. Ще десь буде так от до половини вересня, отака загрузка. Чому обрали цей період для проходження медобстеження, як рухається черга, батьки, з якими ми поспілкувалися, коментують так. Згідно попереднього запису записують і всі йдуть в свій час. От зараз тільки що дівчинка зайшла на 10:15, ми на 10:30. Вчора приїхали, віддихали в Одесі, то мусимо вже сьогодні нас доганяти. Перше вересня ми просто ціле літо були в селі, тобто нам треба медогляд проходити. Прийшли на свій час, трошки зарано, чекаємо, ще нам 10 хвилин до запису. А так, в принципі, завжди проходимо на свій час і завжди проходимо нормально. Першокласників оглядають педіатр, хірург, ортопед, окуліст, стоматолог. За потреби дають направлення до інших лікарів, каже Оксана Ліщинська. До першого класу 5 спеціалістів. В 10 років, коли дитина йде з початкової ланки освіти до, так якби на всіх вчителів, так само. В 14 років ще один медичний огляд. До початку навчального року обов'язковий медогляд для першокласників. Педагоги керуються положенням про зарахування дітей у перші класи від 2018 року, каже директор департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар. Зарахування дітей в перші класи обов'язково така довідка, як 086 формат. Ось і власне ця довідка дає можливість учням власне потрапити в заклад освіти на перший рік навчання. Є в нас карта щеплень 063 формат, ось яка також є надактуальною для того, щоб власне, забезпечити якісний освітній процес саме закладу освіти в процесі так навчання. Ну і власне вона є такою довідкою, яка додається до довідки 086 формат. Зі слів директорки дитячої поліклініки Оксани Ліщинської, після проходження огляду довідка формату 086 діє впродовж року. Вадим Панафідін, Олександр Ваташчук. Новини на Суспільному. Луцьк.